Інтернет-торгівля – сьогодні доволі популярний спосіб купівлі-продажу. Замовляють та купують в інтернеті різні товари і ужгородці. А для шахраїв – це ще один спосіб наживи. Не треба замовляти нічого в інтернет-магазинах. У нас ще поки що люди не настільки чесні стали, щоб у них щось замовляти, не побачивши, не почувствувавши. От я заказувала одні розміри, мені приходили зовсім другі. Треба подивитися, що ти купуєш, і потім за це розраховуватися. Було одного разу таке, що замовляли телефон, надіслали предоплату за наложений платіж і не повернули. Нічого, ні гроші не повернули, ні товар відправили. І було одного разу, але ми відразу зрозуміли, що це була фарест, і того навіть гроші не відправляли, тому що дуже наполегливо просили надіслати гроші, ніякими способами по-іншому не спогоджувалися, того було таке. Але це, в принципі, зараз вже досить поширений наложений платіж, тоді тому так працюємо. Так, 100% знаєш, тобі відправлять. Я живу в Англії, такого ні, в Англії. Довіра – це добра не доводить. Це ужгородка пані Олександра. Вона потрапила на гачок аферистів. Жінка піддалася умовлянням донечки купити їй собаку. Обрали породу померанський шпіц – маленький, щоб зручно було подорожувати. Знайшли на солідному сайті інтернет-зоомагазину, як то кажуть, не за всі гроші. Дуже гарний сайт, між іншим, «Зоомагія» називається. Всі права наче на сайті захищені. Відгуки з 2015 року, до речі, відгуки. Тобто хтось цей сайт постійно контролює. Запропонував таку ціну, від якої важко було домовитися. За померанського шпіца 4000 гривень. Якщо взяти статистику, за такі гроші дуже важко знайти таку собаку. Ціна мотивувалась тим, що песик уже досить підріс, він не був вчасно проданий. Пані Олександра оформила замовлення, надіслала гроші на рахунок у банку, вказаній особі, та очікували цуценя, яке обіцяли передати поїздом. Проте спочатку зламалася машина, наступного дня ще що сталося і так далі. Зрештою, жінка зрозуміла – це афера. Я запропонувала, давайте, нема питань, я тоді приїду сама за собакою. На цьому наше спілкування закінчилось. Тобто почали скидувати мої дзвінки. Я вже почала просто з принципу дзвонити навіть вночі. І мені відповіли: вибачте, прямим текстом, ми аферисти, сидимо на зоні, не попадайтесь більше. Пані Олександра каже, телефонувала на гарячу лінію банку, аби заблокували рахунок, на який і не дійшли кошти. На гарячій лінії банку було відмовлено. Сказали, що вам не потрібно нічого робити, вам потрібно звернутися до поліції, а поліція вже за вас все зробить. Але ви розумієте, що це все час. За цей час можна піти зняти гроші, і потім поліція буде довго виясняти. В письмовому вигляді заяву не відмовили прийняти, тому що... є закон про звернення громадян, зобов'язані прийняти. Зареєстрували, сказали, що дадуть відповідь. Із заявою про шахрайські дії, підкріпленою квитанцією та копіями переписки з аферистами, звернулася пані Олександра і до правоохоронців. Слідчий так віднісся, я би сказала, без ентузіазму до цієї справи. У мене навіть так інтуїтивно склалося враження, що нічого з цього не вийде. Хоча я собі так уявляю, якщо є рахунок у банку, він повинен комусь належати. Якщо хтось користується, знімає з картки гроші, він повинен знати пін-код, який був відомий власнику цього рахунку. Тобто повинна бути особа, яка цим користується. Крім того, ми знаємо, що кожен банкомат має влаштовану відеокамеру, і все фіксується не тільки там чеками, а фіксується і на відео. Це все можна дослідити і побачити, хто ж отримав мої гроші. Зрештою, як мінімум, можна просто заблокувати цю карточку до вияснення всіх обставин. У поліції підтвердили заяву від постраждалого від афери, прийняли та зареєстрували. Поліцію дану подію кваліфіковано за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. З приводу, власне, того, що зараз відбувається, встановлюються особи, які причетні до даного злочину. Проте поліціянти кажуть, статистика розкриття подібних злочинів сумна. Розкриваються вони доволі таки тяжко, оскільки здебільшого, якщо йде мова про шахраїв, то вони дуже рідко користуються власними картками. Тобто картка оформляється або на підставну особу, або ж, власне, на якусь особу, яка не буде знати про те, що на неї саме оформлене це платіжне доручення, на яке буде приходити енна сума, яку шахраї потім через свої засоби зв'язку можуть знімати з картки, навіть без відома цієї людини. Варто додати, сайт зоомагазину і досі функціонує. Ми знайшли його в інтернеті за вказаною адресою та спробували подзвонити. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Аби не стати жертвами аферистів, які у будь-який спосіб намагаються виминити гроші у людей, варто самим про це подбати. Поліція радить громадянам під час здійснення покупок через інтернет чи то через інші джерела комунікації все ж таки намагатися домовитися з продавцем про те, що плату буде внесено за товар після його отримання на новій пошті. Це, в принципі, убезпечить як самого продавця, так і самого покупця, оскільки покупець буде впевнений в тому, що він перераховує гроші уже, власне, за те, що він замовляв. А у випадку, якщо товар не відповідає дійсності чи його там немає, то він просто-напросто не платить свої гроші. Відповідно, тільки таким чином можна уберегтися на 100%. А щодо, власне, самої процедури, то я кажу, розшукувати таких злочинців, на превеликий жаль, доволі таки тяжко. Нашим правоохоронцям це вдавалося. Якщо шахраїв вдається затримати та довести їхню причетність до афери, їм загрожує міра покарання від штрафних санкцій до обмеження волі до 3 років.